Він не мав військового досвіду, але коли російські окупанти почали наступ на рідну державу, без вагань став на захист кордонів. Франківець Світозар Савчук пригадує, до 24 лютого 2022 року, попри постійні розмови, до останнього не вірив, що Росія таки розпочне повномасштабну війну. За день до вторгнення, каже військовий, жартував, що поїде за кордон, а в результаті пішов у військкомат. Вийшло звернення Резнікова. Він каже, хто готовий там тримати зброю, ну і захищати свою землю, з паспортом приходити в воєнкомат, можна типу без військової служби, так як я був студентом і не маю військової служби. І так я взяв паспорт і просто пішов в воєнкомат. В воєнкоматі вже сказали, куди що їхати. Ну і так я попав до Збройних сил. Найбільшою мотивацією стати на захист країни, розповідає Світозар Савчук, це любов до батьківщини. Дуже багато виховання впливає, так моя сім'я. Це я завжди був вихований тим, що русські це недобре. І там червоно-чорні, УПА, і це все дається в знаки. Плюс вчився в ліцеї в Угорниках, там теж дуже класне виховання, таке патріотичне. Ну і самі, коли були події Майдану, це теж формувало якусь там свідомість. І мені було скільки? 14 років, тоді я на Майдані тоді бігав зі школи. А страху, зізнається військовий, практично не було. Якщо тебе вб'ють, то ти цього вже і так не дізнаєшся. І нема чого так сильно боятися. Відтак, після двотижневого навчання хлопець поїхав у зону бойових дій. Там він продовжував набиратись досвіду. На війні треба копати. Чим краще ти закопаєшся, тим тебе більше шансів вижити. Ну і на початку, коли ми були трошки там спереді, є у нас пацани, і якось ззаді тобі не так аж якось боязко чи що. Ну і плюс ти ще не привик до цього і не копаєш, і ну, плюс-мінус так собі. Просто знаєш, що якщо щось, якщо прорив, то ми маємо на своїй лінії стримати оцей натиск. Пізніше бригаду Світозара перекинули в одне із сіл, де, ймовірно, міг бути прорив. Там військовий пережив перший обстріл. Ми приїхали туди копати, робити лінію оборони. І почався обстріл, він тривав десь, може, години-півтори. І бронік лежав з другої сторони, і навіть не було бажання до нього підповзти, бо все одно боявся, типу, якщо там вікна повисипаються, що осколками може зачепити, і щось таке. Ну і тоді вже якось оцей страх. Головне пережити перший свій обстріл. І тоді вже не дуже так аж страшно. Нині його бригада захищає Україну на запорізькому напрямку. Коли ми зайшли, то ще посадки були, ще дерева були, ще листочки. А після цих всіх обстрілів вже, ну коротше, це так, як поле є, і ця посадочка, що діле поле, то вже вона просто зрівняна рівно з полем. Дуже багато впливає на війну ці дрони. Дрони – це просто ужас. Вони сечуть тебе, де би ти не був. Коли він летить, то ліпше просто стати і не рухатися. Зараз Світозар Савчук перебуває у рідному місті, де проходить реабілітацію після поранення. Я не знаю, де та міна взірвалася, або вона вище мене взірвалася, або вона вдарилася в дерево, і якимось чином вона попала типу в палець. Ще один осколок пішов тут ззаді по касці. Далі осколки ще капюшон трошки посікли. А вода, яка була напротив мене, ми так типу тримали її теж в окопі. Спеціальне місце, щоб вона була холодна, то воду зрештило повністю. Світозара евакуювали та госпіталізували. Спершу у місцеву лікарню, а пізніше у Запорізьку, де військового прооперували. Після одужання, каже, планує повернутись на фронт. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».